У сьогоднішній день соціальної справедливості у районному центрі зайнятості зосередили особливу увагу на соціально вразливих категоріях громадян. Такими сміливо можна назвати безробітних, яких у Бродівському районі аж 1500. Це один із найвищих показників безробіття у Львівській області. Тож виходить, один працюючий забезпечує двох пенсіонерів. Звісно, над зменшенням цих показників працює районний центр зайнятості. Втім, тут нарікають, наше законодавство не має бази, щоб перевірити, чи насправді безробітний не працює. За неофіційними даними, таких налічується близько 30%. Тобто люди отримують і гроші на біржі, і зарплату в конверті. На цьому негативному фоні в Бродівському районному центру зайнятості вдалося працевлаштувати у 2012 році 1084 особи, в значній мірі завдяки приватним підприємцям, сільськогосподарським підприємствам, механічному концерному заводу, лісовому господарству та іншим. Власне, про те, яким чином збільшити кількість робочих місць, за круглим столом у центрі зайнятості говорили спеціалісти центру, керівники адміністрації та її структурних підрозділів, начальники головних державних установ, приватні підприємці і ті, що працюють над створенням нових робочих місць. Більше про сьогоднішній захід ми запитали у виконуючої обов'язки директора Бродівського районного центру зайнятості Наталії Олексіївни Федини. Тему ж круглого столу від соціальної справедливості до стабільності та розвитку ми обов'язково ще піднімемо. Сьогодні день соціальної справедливості. Наскільки соціальна справедливість працює по відношенню до тих людей, які не мають роботи? В першу чергу. Йдеться мова про те, що саме від нас залежить і починати потрібно від нас щодо допомоги цим людей, соціального захисту, підтримки їхньої, соціальної справедливості у такому понятті, як забезпечення їх гідною працею і за гідну працю гідний заробіток, забезпечення соціального захисту, соціальної справедливості, ну і багато ще інших моментів, чим займається безпосередньо наша служба зайнятості у нас в районі Бродівський районний центр зайнятості. Особа отримує статус безробітного при умові, якщо на ринку праці для неї немає прийнятної роботи. Усім решта особам, якщо є для особи прийнятна робота, ми намагаємося цій особі проінформувати, проконсультувати і, звичайно, ця особа отримує скерування на працевлаштування. І за направленням на працевлаштування ця особа працевлаштовується. Тобто виходить тепер важче отримати статус безробітного? Важче. Особа, яка потрапляє у цей, скажімо, такий випадок втрати місця праці і при зверненні до служби зайнятості, ми намагаємося проінформувати і надати цій особі, конкретній особі, комплекс заходів. Йдеться мова про і профорієнтаційні заходи. Якщо за потреби перенавчити чи підвищити кваліфікацію, чи навчити цю особу і з майбутнім, і кінцевим результатом – це працевлаштування.